Так, ви туди не снімайте. Ми десь там добре, ми хочемо прийти себе на кобус, сказали. Та ще бетонна плита лежала, ми сиділи на бетонній плиті один день і чуємо, воно таке тух, різкий свист і переход. Діти зразу в погріб, а ми стоїмо, дивимося, у нас посадка 35-ки, це наші ЗСУ б'ють по 35-ки. А потім буквально минут 15 тишина, люди, які ближе там живуть, кажуть, були одиночні вистріли і дикі крики було чутно. Нас в родині 10 чоловік. Це мама, папа, я сама старша і менші брати, брат і сестри. Ми все время були вдома і жили, ну, практично, можна сказати, що спокійно під їхньою окупацією, ну, тільки що були обстріли і те, що прийшли ні з того, ні з цього, машину розстріляли. Ми перейшли зразу в Борів, тільки як вони зразу заселилися в клубі. Як вони сюди заїхали, то та все село в пиляк, і вони з усіх сторон їхали. І ми з того з першого дня в окупації були в погрібі. Ну, були, приходили, ми боялися, звісно, летіло. Один за одну ніч, 25 жовтня. Прилетів, жити я встали з першого поля, і по нас пуляли 120 раз. Ми боялися, сусідів усе повипадало вікна, вони прибігли до мене, бо я сама була. О, отут сусід пішов, у його корову вбило одну, а другий шию перерізав. О, і оце таке. Світла не було, води не було, але воду качали на село генератором. Батько поїхав, взяв генератор в сусідньому Херсонській області, що їм повезло, що вони просто об'їхали блокпост. Блокпост був по ту сторону, по Херсонську залізної дороги, а наші поїхали по нашу сторону залізної дороги, по Ніколаївській стороні. Ми живемо не сильно погано. Я вам хочу сказати, хто хоче, той добре живе.